збиранням, тобто перед подсчетом голосів, ну не раніше, 8 години, обов'язаний включити запис на нашій відеосистемі. Що ми робимо? Так, зверніть увагу, хто підійдіть ви на глядачі, подивіться, один-два там підійдіть, подивіться, запечатано, а чи не запечатано. Запечатано, все. Так, нажимай, що тут? Почати запис. О, почати запис. Все. Все. І закриваємо. А так воно не